я думаю, що в мене вертиться на язикі. А в мене дещо... Волос. Собачий. Тому ми розвелися. Ау! Добре, добре. О, такий у нас подкаст. Хорошо, хорошо. Панове, сьогодні у нас шоу «Екси» на СТБ. І у нас... Ми сьогодні граємо в No Man's Sky, тому що це гра про виживання. І ти тут один. А чому ми в неї граємо? Тому що у нас хто гість? А де у нас гість? От гість. Тому що у нас гість на Talkstation'і. Дякую. І ти, Влад. А ти, Олег. А це? Пані Юля, яка випустила концерт Гвара. Гвара. Самотужки підготувала. Самотужки. Так. Одна сама взяла, лупала цю скалу і виточила Гвару. Ух, відсилки на відсилках. Нормально, відсилки. І як воно тобі? Да пиздець. Ну, ти задоволений результатом? Да, бо я тепер знаю, як воно взагалі має бути. Тобто від квітків і стрічок на руки до повної організації, смети, кошториси. Яке має бути світло, які камери, хто знімає, Ілля кого Дуд запросити. Да, знімав Ілля Дуд. А, до речі, а коли концерт виходить? Ну от він сьогодні мені скинув перший драфт монтажу. Ну давай серпень будемо. Серпень. Так, щоб не... Просто Ілюха такий, та в кінці червня. Да, Ілюха казав в кінці червня. В кінці червня? Mm-hmm. Ну це він фантазер. Да. Бо ми ж будемо це все заливати ще на музичні платформи, да, як музичний альбом. Тобто в мене паралельно ще є зведення. Тобто я самого звуку всього, так? Самого звуку, так. Да. І за того, що це концертне зведення, там теж дуже багато нюансів, бо ми там, наприклад, записували скрипки і віолончелі. І оці всі скрипки і віолончелі, вони записалися, але окрім того, записалися барабани, ага, топіт, там люди, крики, я. А ми от записували подкаст з айфусками, записалися тільки мій голос. Реально? Да. І ви будете переписувати? Да. Да. На якийсь час я просто була, ну, як Мігера. Ну, типу, в день концерту. А вночі Мігера? Ні. Вночі Гера. Нещодавно передивлялася Ксену і як вона закінчилась. А як вона закінчилась? Ксена і Габріель виявились братом і сестрою? Любовницями. Любовницями? Так. Коханками. Вони, типу, були вже більше, ніж подруги. Вони там... Кінцівку Netflix знімав? Ні, там взагалі виявилось так, там вони пішли до японського фольклору, і там були дівчата, які були призраками, один великий головний супер-владій, якого треба було перемогти, і Ксені треба було померти, щоб вона померла, вже змогла його перемогти. І коротше, там такий закручений сюжет, ну добре, що ми його не пам'ятаємо. Типу. Це ми не додивились. Боже. А ти не думаєш, що ми цього не пам'ятаємо, тому що просто мозок такий, нахуй. А ви знаєте, що Геркулес, це він зашквар, да, він підтримує російську агресію, да, чувак, проти саме це України. Актор. А, актор, який грав в серіалі Геркулес? Да, не сам Геркулес, знаєш, я просто такий, я полубог, і, кстати, за Росію. Ну, ні. І ще Каша. Хто? Геркулесове. Ну ти з Лисичанська, там точно таке було. Знаєте, що, в чому прикол? Боюсь, я теж не прям, знаю. Я очкую. Очкуєш? Да. Не треба очкувати, тому що пані Юля Юріна знялась в другому епізоді «Бункери дракони», який скоро вийде на цьому каналі. А у нас питають, а де «Бункери дракони»? Так от же вони, анонс просто другої гри. Клас. Ну, мені треба передивитися, якщо там все добре, то ви побачите. Чому ти почала, або що сталося, чому ти в «Сухому остатку» робила концерт сама? У тебе ж наче, типу, команда є, да? Бо це було треба пройти. Треба було так зробити. Диви, треба... ти сама так захотіла?
в мене є така функція контрол-фріка, що іноді там або я соромлюсь комусь написати, або я соромлюсь кого попросити про допомогу. В принципі, половина цього залу знає, що я дуже часто соромлюся писати про допомогу і, типу, іноді беру все в свої руки і іноді виходить, іноді не виходить. От, і на цей раз це був такий досвід вогнем. Да. І, ну, мені треба, по-перше, мені треба було своє его пригасити, бо в нас є спільний друг. І спільна подруга-фотографка. Угу. Після одного концерту в Хвильовому в Києві був благодійний концерт, один з. І ми вийшли на курилку, і мене питає пан Воробель. Угу. Юля, а чого ти не робиш свій сольний концерт? Бо дивись, всі роблять сольні концерти, а ти не робиш сольний концерт. Це ж ну. І вони мене накрутили. Знаючи його, він це робив не отак мало. Віддавати шану Вороблю? Ну, просто по суті, да, мене накрутили, що я артистка, я там супер кльова, класна, ти там стільки всього робиш. І я тоді в Хвильовому витягнула на сцену своїх учениць з фольклорного курсу Гвара. Ми там з барабанником Ромою поімпровізували, і всі такі: «О, техно! Фольк! Давайте техно-фольк!» І ти знаєш, я вмію загонятися дуже сильно. Дуже багато рефлексії і дуже багато самобічування. І я така: «А сука, треба зробити сольний концерт. Я всім покажу, що я, типу, можеш. Можу». Да. Я взяла своїх найкращих учениць з фольклорного курсу Гвара. Ми з ними за півтори місяці я написала 8 чи 9 пісень самостійно через гараж-бенд з аранжуваннями. Звернулася до саунд-дизайнера, який писав до підпільного аранжування Хаста. Він допоміг мені там з трьома піснями, які відкривали концерт. Я собі там якось розпланувала, що це все буде гучно, грандіозно, і це взагалі буде щось неймовірне. Так і сталося. Я прям в шокі, що я це змогла. І зібрала дівчат, які грають на віолончелях. Твоя сестра Діана Заловка моя. Це так зветься, Заловка. Я знаю, що вона Заловка, хто її, я не знаю. Я її начальниця. Да. По факту. Ой, нормально. І тип, ідейник вдохновитель. Це хороше діло, браком не назовуть, знаєш. От ми зібрали велику команду і репетирували на базі от Орвальдів півтори місяці. Дякую їм за це. І от склали це все потім в єдиний великий концерт. Буквально за тиждень або за два написав Уейфуск, що, типу, в мене майже готова фонограма. Я така: «Так давай виступимо». Ще мені написав гурт «Назва», який створив пісню «Сігалі Мігалі». І я не знала, що в них є інші пісні, що такий гурт існує взагалі. І ми зробили теж спільну пісню «Тихо-тихо», і вона теж вийшла на концерт. Я їх привозила. Я привозила гурт «Назва» зі Львову в Київ, щоб вони виступили зі мною на сцені. Тобто, типу, де думала, де вони будуть жити? Ну, оце я вже сказала, чуваки. Ну, типу, на вокзалі перекантують. Ну, типу, чуваки, в день потяг, потім концерт і на нічний. Так. Ну, типу, ми з ними домовилися за дорогу, а все інше я попросила, щоб вони були самостійні, бо, ну, я кажу, я сама це вигрібаю, я не вигрібу ще шукати вам житло. І зустрілися, саундчек, ми в день зйомки, із-за того, що ми знімали малу оперу в Києві, це таке приміщення, де зараз воно працює як концертна площадка, і це одна з концертних площадок, яка в принципі існує і працює в Києві. Ми взяли два дні, один день на монтаж, демонтаж-монтаж всього. Другий день ми з самого ранку вже почали гримеруватися, малюватися, робити зачіски. Моя стилістка, стара Діана, вона мені робила стиль на кліп «Голубочки» і допомогла дівчатам. Вона зібрала просто зі свого всього такий кльовий, блін, взагалі лук
дівчатам, наче ми вже існували декілька років, наче ми відточували цей стиль вже багато-багато разів. І відзняли це все спочатку без запису звуку, потім я була в латексному костюмі, як ніколи не вдягайте влітку, восени і весні латексні костюми, бо це жах. Так, а зимою він дубіє. Зимою класно. Зимою, коли я знімала кліп «Голубочки», я була в тому ж костюмі і була там десь мінус, ну якась там погода, ми знімали в великому приміщенні, було холодно, але мені було тепло. Але в залі наповненому, там де 500 людей, типу, там нема чим дихати. Я присіла в перерві просто отак от, щоб відпочити. Так сказати. Да, я думаю, а що мокра? А що мокра? І я сідаю знов, і я розумію, що це через латексний костюм просто виливається з мене вода. Ми потім зважилися. Після концерту 700 грам води вийшло. Ти відчувала чи ти щастя після концерту? Зараз розповім. Я відчувала тепловий удар. Типу, я зловила... Чи відчуваєш ти щастя? Щастя, так, тепловий удар чуваки, є. Чуваки, ви не уявляєте. Ні, не уявляю. Коли ми відіграли перший концерт, який звук не записували, просто для картинки, щоб було якісно, красиво, в мене стався перший тепловий удар. Я думаю, що, типу, мені... Пизда, як погано, мені стукають, треба дати інтерв'ю. Я така, що в мене були багряні щоки, бо через мейкап, через слой мейкапу було видно, що я прям краснюча. Мене трошки так остудили, зайшли, ми дали інтерв'ю, і мені наступили на НР. Ага. В мене був новий НР. Угу. На базу чи на... На навушник. На навушник НР. Угу. Да. Вже коли саундчек пройшов, і це друга пара навушників НР-системи, це от є напольні монітори, є навушники, через які монітори. Можна відстраювати звук. Да. І ми для того, щоб звук був чистий, барабанник сидів за скляним акваріумом. Ти у наших акваріум. Робила, до речі? А? У ембієнтів робила? Так. І це дуже дорого. Я знаю. І це був їх перший вихід. І зламалися навушники. О, це така жопа. Мій хлопець в цей час, поки в мене беруть інтерв'ю, він побіг в сільпо, скупив все, що може мати мідний провод, чи щось таке, мідний провід. Там якимось купив манікюрний набор, сидів з жвачкою, з манікюрним набором, розбирав інші пристрої, де може бути цей шнурок, якось з'єднав, один навушник полагодив, і типу я з одним навушником виступала. І я була така розлючена, я думала, блядь, я стільки сил і грошей вкладаю в те, щоб це відбулося, щоб це записали, щоб це взагалі вийшло. І якщо в мене не буде навушників, то я не буду чути звук. І, я не зможу записати гарно звук. І я була в такій розпачі, думала, що все буде капець. Але нормально. І після концерту мене просто на бісі, я вже не пам'ятаю, як я виконувала біс. Бо я засунула туди на біс наприкінці самі яскраві пісні, і я їх співала вже як мертва. Я потім слухала вже записи, і я думаю, мені там повна пизда. Після того, як концерт закінчився, біс закінчився, мене просто, я зайшла за сцену, впала, мене вперед ногами Андрій потащив. Затягнули в гримерку повністю, зідрали одяг, я просто стояла гола з висунутою башкою у вікно, мене поливали водою зверху, знизу все, там омивали руки, ноги, я дуже вдячна дівчатам. Потім все в тумані і цей подкаст. Я наступні два тижні, я очікувала ту серотонінову яму, але потім понеслося те, що мені пішли запити на концерти, на інтерв'ю, на співпрацю, на проче, бо дуже багато було людей, які там керують якимись компаніями, або там медіа, або що ще, там концертні майданчики, і вони, згадали, що є і така артистка. І що... Не вони згадали, ти зробила так, щоб вони згадали? Так. На це і був зроблений уклон. Так і є. Насправді так воно і є. Да. Так, це воно і працює. Треба показувати просто. Якщо ти мовчиш, ніхто не знає, що ти можеш робити якісь речі. Якщо ти щось робиш і про це розмовляєш, то... Да, якщо ти не випускаєш старі подкасти, ніхто не знає, наскільки круті вони можуть бути. Да, ти заїбал.
коротше, тебе оточувало коло людей, певне, яке тобі допомагало. Але воно тобі допомагало, тому що, ну, типу, ти їх просила, хтось по дружбі, хтось просто допомагав. Ну, типу, як у тебе є знайомі, і ти просиш їх допомоги. І це, ну, слухай, всі, хто виконували матеріал, всі, хто виступав, це теж можна сказати, що люди мені допомагали. Да. Ну, типу, організацію я брала на себе, а виступ і все інше це... Я ж не приміншаю твої заслуги, але у тебе ж їх, як... Їх заслуги. Бо це мої друзі зробили теж сильно. Це правильно, але вони зробили це для тебе. А те, що ти їх акумулювала навколо себе, це твоя заслуга. Але ж у тебе, як у артиста, ну, в принципі, має бути... Ну, по дефолту, як люди розуміють, що таке артист, він же не самостійний, у нього, в принципі, має бути якась команда, да, яка йому допомагає. Просто я не розумію, чому так сталося, що ти робила це сама. От, типу, я не розумію. Ну, типу, ти сама свідомо відкинула команду, чи її як такої не так, щоб є? Ти, ну, не знаю, пам'ятаєш, що я дійсно деякі моменти беру на себе. Да, по-перше, да. Що із-за того, що я контрол-фрік. По-друге, із-за того, що я боюся дуже багато користуватися добротою людей, які проявляють до мене. Бо я поважаю їх особистий простір, і мені не хочеться бути людиною, яка нав'язує свої ідеї і думки. Особливо, якщо ти людям за це не платиш, а вони тобі допомагають, правильно? Причому дуже довгий період вже. Так, це я розумію. Це все будується на вірі, і я навпаки вдячна за цю всю роботу, яку пророблювали для мене люди, які були в моїй команді. І, ну, вони молодці, і я їх дуже сильно люблю, але не хочу бути людиною, яка прям користується їх добротою. Саме для тебе, саме сьогодні, і я тобі дещо дарую. І ні. Це не щось там фізично, що може розбитись, чи якось пошкодитись. Це знання. Єбать. Є такий принцип в делегуванні якихось задач, який називається принцип Парето. Принцип Парето 20-80. Що він значить? Він значить, що Влад почитав Вікіпедію, насправді. Це перше. Це я зрозуміла, бо раніше ми про таке не розмовляли. Прикинь, 8 місяців чувак читав Вікіпедію. Готувався до саме цього моменту. Тільки одну статтю. Коротше, принцип Парето 20-80. Що він значить? У тебе є якась задача, велика задача. І цей принцип каже, що ти можеш відокремити 20% цієї задачі, яка дуже важлива, найважливіше 20% цієї задачі, і упоротися в них, і це дасть тобі 80% вихлопа від цієї задачі. А інші задачі просто делегувати, і навіть якщо, типу, 70% людей, яким ти делегувала ці задачі, вони проїбуться, у тебе все одно буде вихлоп, і ти, скоріш за все, добереш до 100%. Комплекс самозванця. Це те, що не дозволить мені користуватися твоїми знаннями. Люди, які схильні до синдрому самозванця, скоріш за все, не беруть на себе, типу, 100% організації свого концерту і її бачать. Після цього я стала впевненіше в собі набагато. Тобто до цього ти відчувала, типу, я можу не впоратись? Так. Я дуже багато часів проплакала в плече Андрія. І, тому він його розкачує, щоб пространство було більше, щоб коли озеро заповниться, щоб береги були. Да. Ложбіночку. Да. Там вся ложбіночка була заповнена, бо, ну, я дуже багато переживала і дуже багато, ну, вагалася, що може щось піти не так. І навіть коли щось йшло не так,
вирулювалась. І якщо б мені сказали, що типу, в тебе є вибір повторити цей досвід або не повторити, я би повторила, бо дійсно я тепер маю максимальну впевненість в собі, в своїх діях. І ти знаєш, на що ти здатна, в принципі? Я знаю, на що я здатна, і я знаю, що можна вимагати з інших людей, коли я вже буду мати якісь більші ресурси. І за що, ну, якщо я самотужки змогла організувати настільки велику подію, ну, для глядача це просто прийти, отримати квиток, а потім там послухати концерт, отримати емоції і піти під враженням додому. Для мене це півтори місяці просто плідної 24-годинної роботи. І, типу, якщо я самотужки одна справилася, то якщо наймана людина не зможе справлятися з задачею, яку я змогла закрити, там, маючи ще 20 задач, то я просто буду знати, за що їбати. І, типу, і цей досвід, він просто зробив мене набагато сильнішою і впевненішою за це. Коротше, я хотів сказати, що я вже бачу, Пінчук арт-центр відкриває нову виставку. Що відбувається на цій виставці? Звичайний сольник Юлії Юріни, кежуал, з цього моменту, коли зроблена Гвара, після цього вони пішли кежуал, але при цьому є, знаєш, як в музеях, табличка, типу, кейтеринг, Юлія Юріна, то-то, Юрія Юріна, щоб люди розуміли задум мистецький, знаєш, повністю. Так, а тому, якщо поки концерт не вийшов, це можна в титри додати. Тому що якщо ти йдеш на якусь виставку і просто дивишся картини, ти сприймаєш правильно, це як картини, просто чувак написав, та й все. Але ж ціна... Ти сприймаєш як мистецтво, тобто ти приходиш отримувати. Але ціна все одно історія. Тому що, ну, давайте чесно, картини Да Вінчі, там ще, крім того, що він класний художник, все класно писав, вплинув час, в якому він писав, вплинули її особисті історії, і вся така штука. І, в принципі, історії з його мистецтвом, як воно, типу, крутилось по світу, щось забували, щось знаходилось, оце все. Оце цікаво. В принципі, вся суть мистецтва – це контекст. Контекст. Це правильно. Контекст. Якщо розглядувати кожну людину і що вона створює в умовах контексту, в якого вона існує, це набуває цінність. І... Але ж багато людей просто не знають, не відчувають цю цінність, яку ти вклала в цей концерт. От і я про що. А їм не треба. Ну, насправді, навіщо глядачеві приходити на концерт і співчувати мені? Типу, я же хочу їм не такий досвід принести. Вони мають прийти і послухати традиційну фольклорну музику з автентикою, з гарними костюмами, з гарним світлом, з гарним обладнанням, звуком, програмою. Ну, тобто вони мають отримати враження, яке я хочу створювати як артист і як музикант. Вони не мають приходити на концерт і думати, господи, як вона це все сама зробила. І думати, єбать там під латексом пота. Чисто люди в першому ряду чули хлюпання замість музики. Ну, а ще вставки, відеоставки плеча Андрія, яке наповнюється. І воно так хлюп-хлюп-хлюп. Да. Сльозами. Ну, слухай, це прикольно, знаєш, знати якомусь дуже близькому колу людей. І вам, наші глядачі. Не хвилюйся, у цього подкасту дуже близьке коло людей. Робимо самі для себе. Ну, насправді, це теж прикольно. Ну, аудиторія різна, запити різні. І я не хочу, щоб мені співчували, але я хочу, щоб, ну, там певна кількість моєї аудиторії просто цінували те, що я роблю. І мені цього буде достатньо. Ну, в мене вже немає, знаєш, таких амбіцій, що я хочу стати супер-всесвітньою зіркою, або, типу... Як Майлі Сайрус. Як Майлі Сайрус, або як Білі Айліш, бо, ну, вони не мають особистого життя, вони не можуть прогулятися вулицями, вони не можуть поробити дурниць. Ну, куди вони йдуть, все це знімається, ти там, наприклад, тобі погано, і це теж буде зніматися на камеру, і все твоє особисте життя стирається просто напроч, і це не прикольно. А ти не думаєш, що таким чином мистецтво, яке вони роблять, набуває ще більше цінності із-за того, що накладається цей контекст? Не факт. Ну, дивись, люди не завжди задумуються, що таке життя артиста,
які там є складнощі. В принципі, артисти навіть зараз, коли з'являються молоді імена, вони не завжди розуміють, що коли ти стаєш артистом, це не тільки, що ти співаєш пісню і тебе всі люблять. Це відповідальність за аудиторію, відповідальність за те, як ти виглядаєш, що ти говориш, яку мету ти несеш, яку позицію ти приймаєш, які в тебе політичні погляди, кого ти підтримуєш, що ти говориш. І це що ти робиш як музика, як ти її робиш. Ну, тобто, це такий великий комплекс всього того, що може вплинути на аудиторію, і це така велика відповідальність, від якої деякі артисти такі, ну нахер. І типу, бо вони не можуть витримати це. Тому і з'являється, що там хтось вистрілив з однією піснею і потім пішов. А хтось в голову з дробовика. Да. 27. Ну, в нього теж були певні причини. Ну, і певні пісні, до речі. І розлади. І розлади, і він теж був андеграундом свого часу, бо тоді панував метал. Ну, для глядачеві ми говоримо про Курта Кобейна. А не про Кірпу, який теж собі стріляв в голову, до речі. Оце така пнув. Ви знаєте, що під час Курта Кобейна був дуже актуален метал? І складна музика, гітарні ріліфи, там все. Ну, і тут це ж фактично зарудження сіетлівського гранжу. Який такий гранж? Гранж тепер. Я граю гранж, і мені поїбать ваще на ваші складні гітарні партії, я буду робити це. І людям сподобалася ця простота, людям сподобалась ця відвертість в текстах, рефлексія і так далі. І він свого часу теж зробив, перегорнув цю сторінку і змінив направленість популярної там музики. Хай була популярна рок-музика, тепер став гранж. І це теж прикольно. І ну, мені б хотілося, що коли я помру, наприклад, моє ім'я теж зафіксувалося як людина, яка зробила певний внесок в культуру. Бо я не хочу бути однодневкою. Я хочу, щоб... Ти вже не зможеш бути однодневкою. Я вже не зможу бути однодневкою. Після гурту Юко, да, і це мене рятує, і я від цього отримую задоволення. Але мені тепер хочеться... Розумієш, в мене довгий період був боротьби з самою собою. Я хотіла переплюнути успіх гурту Юко. Як би це абсурдно не звучало, я хотіла перебити те, що я зробила. Типу, боротьба з самим собою – це нормально. Типу, якщо ти хочеш, якщо ти дивишся на успіх іншого і хочеш бути як інший, типу, перебити його успіх – це дивно. А якщо ти дивишся на свій успіх минулому і хочеш його перебити – це нормальний зріст. Так, ну, а там ще, ну, зараз вже цифри на Spotify показують гарні результати. Ну, кайф. Тому я спокійна. Я... А ще концерт Вари не вийшов. Да. А оцей замикає коло людиною, яка підбила мене на цей концерт. Вовчик! Він сказав, ну ти переплюнула Юка. Я така... А, ні, ну якщо Варабель сказав, ну... Ні, він це почав, він це закінцював. Да, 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 да. Ну, цей підкаст дуже внутріковий, але, ну, типу... Так, внутрішнє коло, все нормально. Все закрутилося, дійсно, зі слів мого друга. І я не знаю, навіщо мені було його одобрення, чи як буде... Ні, не похвала. Я забув. Я забув. Acceptance. Acceptance, да. Тобі потрібен був... Навіщо мені був acceptance Вови Воробля? Ну, типу... Я не знаю, але чогось от він мені поставив цей виклик, він відгукнувся в мені. І ти його зробила? Я його зробила, да. І принесла йому, і він одобрив. Блять, це так абсурдно. Да. Це прям дуже дивно. Да. Але на цій дивній ноті я хотів би вас дуже сильно запитати. Що ми сьогодні зрозуміли? Да, що ми сьогодні зрозуміли? Тому що в цій історії, десь внутряковій і десь не внутряковій, були дуже багато думок, дуже багато висновків і дуже багато підтекстів. Тому ми не могли... Нічого не зрозуміти? Да, ми не могли нічого не зрозуміти. Давай я скажу. Я зрозумів, що, по-перше, я таки неправильно зробив, що передзамовляв цю їбану гру, бо вона не стала кращою за ці, блядь, 6 нахуй років, чувак!
я ж 6 років тому передзамовив цю гру, вона все ще хуйова. Вони не змогли. Я тут збираю ресурси, де моя Гвара, блядь? Знаєш, де чому? Дуцик, знає... який мене знімає? Знаєш чому? Тому що до них не прийшов Вова Воробєль. А, блядь, тут нема Воробля. Все, я поняв. Вова Воробєль двигає, тепер... Вова Воробєль рухає сучасну українську естраду. Це те, що я сьогодні зрозумів. Дуже вузьким колом, дуже вузьконаправлено, але рухає. Насправді, а от з кільком артистом він накапав на мозги. Ну так, да, от дійсно. З кільком? Багатьом. Да, багатьом. Відповідь багатьом. І хто щось зробив? А, ну, типу, коли ти береш своїх друзів, не музикантів, а на якісь авторпаті тусовки, ну, його ж багато хто не любить. Да? Я поняв. Коротше. Це феномен Вова Воробля. Насправді, я тільки що дещо дозрозумів. Да. Я восхищаюсь упорством Воробля. А я теж дещо зрозумів сьогодні. У тебе, як у людини, може бути мільйон комплексів і мільйон травм. І через свої комплекси, і через свої травми ти можеш робити певні речі, правильні, неправильні. Mm-hmm. Але це не означає, що в цей момент, коли ти себе заганяєш, в момент, коли все йде не так, коли ти здаєшся, але робиш щось, наприклад, концерт Гвара. Наприклад, подкаст. Наприклад, подкаст. Ти все... Наприклад, єбане передзамовлення. Наприклад, єбане передзамовлення. Ти... Це під питання. Ти стаєш сильнішим. Наприклад, передзамовлення, да, ти став чуть-чуть сильнішим. Тепер ти просто не будеш передзамовляти ігри. Це досвід. Я передзамовляю ігри. А це сука. Ну, God of War я обидва передзамовляв. Ну, і там було гарантовано все хорошо. Життя тебе нічому не вчить. Вчить. Якщо у гри дуже роздута маркетингова кампанія, mm-hmm. буде хуйня. Коротше, ми робимо щось, можливо травмуюче, можливо ні, але ми через те, що ми робимо, діє. Це досвід, який робить нас краще. І от я вчора був в паніці, наприклад, тому що у нас не було другого гостя, і ми не могли записувати подкаст. Я набрав пані Юлю, людину, з якої, ну, ми розійшлись, так буває. Я набрав її, попросив про допомогу, вона приїхала і допомогла нам сьогодні. Є прикол, типу, екси, не екси, типу, колишні, не колишні. У цього є певний прикол, у цього є певний вайб. І у цього все одно є якийсь, навіть через те, що ми розійшлись максимально позитивно, все одно залишилися негативні моменти. Це, типу, життя наше складається з позитивних і негативних моментів. І які негативні моменти мене не тригерили набрати Юлю Юріну, я це зробив, попросив її, вона приїхала, вона зробила мене сильніше. Саме цей вечір. О, дякую, бачите, це так. Дякую, це було чудово. Дякую вам за таку прикольну думку і дякую, що ти нас виручила сьогодні. Дякую. А що, ви мене так не позвали би, да, якщо? Ні, я, до речі, кожен раз кажу, коли покличеш. Я його прям дойобую. Кажу, коли ти покличеш Юлю? Я хотів насправді тебе покликати, типу, на 10-й подкаст, коли, типу, у нас вже буде аудиторія, всі будуть розуміти, хто ми такі і, типу, наш бекграунд, і покликати тебе взагалі на іншу розмову. Давай на 10-й підкаст я прийду. На іншу розмову. На іншу розмову. Ахуєть, а я буду бухати в цей момент. Супер.